Почали із затвердження у новій редакції положення про виконком, статуту територіальної громади міста та ряду статутів міських закладів культури. Далі перейшли до програм розвитку міста, які попередньо розглядали на профільних комісіях. Так, бюджет муніципальної поліції у 2017 році – 4 мільйони 800 тисяч гривень з гаком. На розвиток культури передбачили понад 2 мільйони, фізичну культуру і спорт – 1 мільйон 220 тисяч, на програму захисту прав дітей – 800 тисяч гривень. 450 тисяч буде направлено на розвиток сімейних форм виховання, дитячих будинків сімейного типу, які вже існують. Сьомий будинок буде створений на протязі 2017 року. І 350 тисяч на подарунки. Не оминули медичну сферу, продовжили фінансування хворих та освіту, зокрема харчування школярів та розвиток позашкільної освіти. Варто додати, з наступного року у міських ДНЗ облаштують соляні кімнати для профілактики ОРВІ у дітей, на що передбачили майже 890 тисяч гривень. Для людей з особливими потребами облаштують 10 соціальних майстерень різного спрямування, а у школах встановлять питні фонтанчики. Пробно встановлений питний фонтанчик у спеціалізованій школі номер 16. Ми хочемо встановити у всіх школах по 2 комплекти фонтанчиків. І надалі з міського бюджету будуть виплачувати премії почесним громадянам міста, а це 204 тисячі гривень. Стипендії 15 найкращим школярам по 500 гривень кожному. До слова, у минулому році стипендіантів було 10. Варто додати, на засіданні депутати заснували нову премію імені Олександра Духновича. 6 номінацій по 40 тисяч гривень за кожну. Жваво обговорювали депутати питання компенсації за пільгові перевезення. Державної субвенції на відшкодування за пільгове перевезення немає. Ви знаєте, що впродовж року депутатський корпус двічі звертався із з такою пропозицією до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Відповіді, на жаль, немає. Для того, щоб ми не обмежували право пільговиків на безкоштовний проїзд, ми пропонуємо затвердити програму компенсації відшкодування за пільгове перевезення. Передбачаємо приблизно на ці потреби 5 мільйонів гривень. Запитання депутата Юрія Кравчука щодо відшкодування перевізникам за пільгові перевезення за 2016 рік, навколо чого виникла соціальна напруга, коментує міський голова. Згідно чого відшкодовувати? Заборгованості на сьогоднішній день немає. Вона не є зафіксована ні актами виконаних робіт, нічим. Я, скажу вам чесно, вже 2 місяці зустрічаюся з перевізниками, голова асоціації перевізників. Ні одної конкретної пропозиції, крім аркуша, навіть не А4, і від ручки щось написано, я не бачу. Згідно закону, вони зобов'язані перевозити пільгові категорії населення. Також, згідно бюджетного кодексу, а також закону про бюджет, нам ці повноваження не делеговані, а просто написано, що є можливість, що нам дали можливість фінансувати дані видатки. Але для цього потрібно приймати програму, і тільки після прийняття програми з факту можна фіксувати заборгованість актом виконаних робіт і відповідно відшкодовувати дані кошти. Згідно договорів, які вони підписали, на це начисляється штраф. Тобто за сьогоднішню акцію протесту з 10-ї години ранку до 4-ї після обіду це буде їм коштувати 36 тисяч гривень. Щодо фінансів, депутати внесли зміни до бюджету цього року і затвердили проєкт на 2017 рік, але у цифрах 2016-го, у якому запланували підвищення надходжень на 19,5%. Але поки не прийнятий державний бюджет України, говорити про адекватність місцевих не варто.